Закон передбачає, що територіальна виборча комісія, тобто Тернопільська міська виборча комісія, сама встановлює ступінь захисту бюлетенів. Це на нашій кров. Значить, комісія доручила мені, як голові комісії, визначитися з цим, а потім, як бюлетені будуть надруковані, я повідомляю виборчу комісію. Чому так? Якщо ми зараз визначимося, який буде рівень чи ступінь захисту виборчого бюлетеня, то завтра весь Тернопіль буде знає, надрукуєш такі самі, з таким же самим. Тому то це є, як кажуть, конфіденційність, яка лишається в комісії. Зміст бюлетеня також визначає ТВК. Оскільки кандидати в депутати мають право зняти кандидатуру не пізніше, як за 5 днів до виборів, то й друкувати бюлетені будуть якнайближче до виборів, але не пізніше дати, визначеної календарним планом виборів, каже Іван Чорнозуб, аби потім не довелося штампувати бюлетені написом «Вибу». Можливість фальсифікацій на виборах 3 лютого через бюлетені голова Тернопільської міської ТВК виключає. Створена група у кількості 3 чоловік членів територіальної виборчої комісії, від різних представників від різних суб'єктів подання, яка буде відслідковувати, значить, друк бюлетенів. І після завершення друку бюлетенів, значить, будуть в присутності комісії знищені там відходи, брак.